175 фермерів та сільськогосподарських підприємств з Івано-Франківської громади взяли участь у програмі розвитку сільського господарства на 2022-2025 роки. Про це за підсумками півріччя дії програми повідомив заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко. З його слів, на таку ініціативу з бюджету громади надали більше 1 мільйона гривень. Підприємці, які розводять корів, кіз, овець, свиней чи коней, мають змогу отримати від 2 тисяч гривень за особину, залежно від кількості та виду тварин. А бджолярам передбачено по 200 гривень за бджолосім'ю, розповідає Микола Вітенко. Міський бюджет готовий фінансувати на придбання великої рогатої худоби в розмірі 50% від вартості власної цієї худоби, але на суму не більше, ніж 100 тисяч гривень. Так само відшкодування придбання рослин повноягідних культур, 50% вартості відшкодування міський бюджет готовий компенсувати, але не сума не більше, ніж 200 тисяч гривень. Аналогічно відшкодування вартості для встановлення систем крапельного зрошення для плодових ядерних культур, половина вартості, але сума не більше ніж 300 тисяч гривень, і відшкодування вартості для спорудження модульних теплиць. Скористатися такою одноразовою бюджетною підтримкою можуть фізичні юридичні особи та селянські господарства, каже Микола Вітенко. Найактивнішими учасниками, за його словами, є мешканці Тесмоничан, Рачі, Березівки, Чернігова, Братківців та Узина. Тут живуть пчоли, і вони носять у ці коробочки мінімет. Василь Стефанюк, бджоляр із Братківців, розповідає, такі переносні вулики сконструював сам років 5 тому для збирання дикого лісового меду. Я їх кладу на дерева далеко в горах, ну так, щоб можеш контролювати, бо ходять ведмеді на двох ногах і може ти прийти ні в вулика, ні в жіл, нічого не може, ні меду. Бджільництвом, каже Василь Стефанюк, займається майже півстоліття. Чоловік розповідає, любов до пасічництва перейняв від діда. Завдяки участі у програмі розвитку сільського господарства отримав, підраховує, орієнтовно 12 тисяч гривень. Придбав цукор на ці екодорожні кошти, щоб перезимували бджоли, бо на одну сім'ю треба самоменше 10 кілограм цукру. На сьогоднішній день 10 кілограм цукру коштує 300 гривень. Загалом на програму підтримки сільського господарства у Франківській тергромаді на 2023 рік передбачено 2,5 мільйони гривень з міського бюджету, повідомив Микола Вітенко. З його слів, аби отримати допомогу, фермерам потрібно надати необхідний пакет документів у місцеві ЦНАПи. Основний документ – це має бути підтвердження витрат, накладні, ну і там заява встановленого взірця, паспорт, ідентифікаційний і рахунок у банку. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.